Вітаю! Сьогодні вам розкажу про свої фаворити. І це те, що точно коштує свого ціннику. Ми поговоримо не тільки про декоративну і доглядову косметику, а й обговоримо книги, напої і навіть розвивашки. Буде цікаво, давайте починати. Почну з тональної основи, яка з першого використання стала моїм фаворитом. Такою гарною свою шкіру я вже дуже давно не бачила. А все із-за того, що вона дає дуже тонке, невагоме покриття, яке не лягає жирним масним млинцем, і відчуття, ніби вона або частково поглинається, або частково випаровується. І тут в мене закрались деякі сумніви, тому що яку ми знаємо литку речовину, яку часто додають у тональні креми. Правильно, це спирт, і тут він є на третьому місці після води і силікону. Тут нічого немає кримінального. Таке роблять і в інших тоналках, але майте на увазі, що база під цей тон повинна бути максимально зволожуючим. Як результат, ви отримуєте рівне колір обличчя, дуже красиву живу шкіру, яку хочеться торкатися, яка не липне і виглядає максимально живою і голою. Що я мала на увазі, коли говорила про хорошу зволожуючу базу, так це про ось ці креми. Перший від La Roche, називається він Tolerian Dermo Allegro. У мене у формі крему він максимально такий жирненький, зволожуючий. Є такий же у формі флюїду, більш легкий, як таке молочко. Це прям для мене класика, він зволожуючий, він без відушки, він добре розподіляється, він поглинається шкірою майже одразу, на нього класно сідає люба тоналка, його можна і потрібно наносити під очі. Коротше, рекомендую як базовий крем для догляду. У мене вже це, напевно, третя банка. А ось цей крем від Tatcha, я закохалася з першого нанесення, це просто легесенька текстура, яка шикарно розподіляється по шкірі, моментально поглинається і залишає таке трошки прохолодне відчуття зволоження. Далі покажу вам таку от двійку румян, це мої фаворити. Ось цей флакончик ви бачили майже в кожному моєму макіяжі останнім часом. І це прям концентрат кольору, насичений, стійкий. У мене у відтінку Joy він дещо таким зморквяним оранжевим підтоном, але він шикарно виглядає на засмаглій шкірі. За рахунок того, що він дуже концентрований, з ним легко переборщити. Навіть якщо наносити оцим спонжем просто отак один раз доторкнутися, цього буде забагато. Вам потрібно розтушовувати це блендером, щоб забрати інтенсивність. Якщо ти поспішаєш на роботу чи по якимось справам, не завжди є час оце от стояти, дозувати і вимірювати. Тому я рекомендую вам ось таку версію. Вона мені чомусь нагадує морський камінчик. Тут уже більш рожевий відтінок, ось такий. Наносити його вже потрібно пальцем, і це дає вам можливість більше варіативності для нашарування кольору. Продукт тане під пальчиком, він дуже кремовий і приємний, але стійкість така сама, розтушовується ідеально. До речі, якщо хочеться зекономити, можна взяти ось такий корейський варіант від King Rose. Це теж дуже насичені, краси рум'яни, які добре тушуються, у них пензлик як у лака для нігтів. Тут уже можна і три крапочки, не такі стійкі, як Rare Beauty, але теж класний, достойний варіант, я рекомендую точно. Далі покажу вам дві пінки для вмивання, я не знаю, чого мене сьогодні по два всього. Це ось така от від La Roche для чутливої шкіри, вона тут іде теж для відушки, тут дуже зручна помпа, яка одразу вам робить м'ягесеньку, мілкопористу піну. Зразу скажу, що наносить після демакіяжу, бо з макіяжем вона не впорається. Ось ця штучка від Tatcha. Це такий гель з легким скрабом, тут дуже маленькі часточки. Мені чимось нагадують соду, приємна кремова текстура. І, боже, яке від неї класне відчуття свіжості. Це просто знахідка разом з кремом. До речі, де він тут? Ось. Разом з кремом це просто ідеальний догляд. Дорогий, але класний. Так, секундочку, ще один ковточок. До речі, моїм фаворитом буде і безкофеїнова кава, яка стала моєю знахідкою. Вона частково допомогла мені вирішити питання з мігренью. І тепер я насолоджуюсь ароматом кави хоч на ніч. Вона ніяк не впливає на сон. Можна кавувати хоч цілий день. Дуже приємна, м'якенька. Далі покажу вам блиск для губ, який у мене завжди є в сумочці. Кого я обманюю? Я завжди ношу мамський рюкзак. Це блиск від Too Faced, їх серія з какао. Він іде з ефектом такого пламперу, тобто при нанесенні починає покусувати, покалувати губи, аби краще приливала до них кров, вони ставали більші. У мене вперше такого роду блиск, і мені було дуже цікаво відчути все на собі, і це мені сподобалось, приємне відчуття, і, до речі, губи дійсно збільшуються трошки, але є. Колір дуже приємний, тут він в пакуванні чомусь такий коричневий, але це просто
дуже красивий лак на губах, який може десь загустий, але мені подобається така текстура, яка тримає форму, а не розтікається і не поглинається. Дуже класно пахне, я рекомендую. Щодо догляду за волоссям, ось ця лінійка у мене залишається незмінною. Це Kerastase Blonde Absolute для блондинок мілірованих. Вона дуже м'якенька, прям для щоденного використання. І поки кращого я не знайшла. Іноді ще можу доповнювати її або такою ж маскою, або брати ось таку більш бюджетну від L'Oréal Absolue Repair. Просто ідеальна маска на зволоження, яка працює, густа, насичена. І я вам обіцяла показати ще два спрея. Це Living Proof, серія Restore відновлення. І це просто ідеальний засіб для блиску волосся. Вони дуже класно розчісуються і блистять як ніколи. Це мій точно фаворит, я вже закінчую його і буду брати повний розмір. А оця штука стала для мене прям знахідкою. Називається вона Wow Color Wow. Після миття, шампунів, бальзамів і так далі, розчісуєте волосся і наносите попередно, прям дуже прискіпливо, щоб засіб попав на кожну волосинку. І висушуєте, як завжди, брашингом. Тут написано, що воно активується теплом, тобто при роботі фена, там утворюються ніби якісь полімерні зв'язки, які тримають ваше волосся в ідеально рівному стані. Воно дуже блискуче, і це ефект салону не менше, навіть більше. Тримається цей ефект до третього миття. У мене протрималося 2 тижні, я дуже задоволена. Супер знахідка, я вам кажу, спробуйте, ви будете в шоці. Далі покажу вам ось таке молочко для тіла від Victoria's Secret. У мене лінійка Secret Sunrise. Тут дуже класний аромат, якоїсь трошки кисло-солодкої ягідки. Ну, це дуже спокусливо, це дуже апетитно. Доволі стійкий запах, але не нав'язливий, від нього не воротить. Щодо ароматів, покажу вам ось такий від Pepe Jeans. Виглядає як такий бокальчик. Насправді запах дуже тривіальний, дуже солодкий. Мені його обирав чоловік, на його думку, ось так я повинна пахнути. Мені це нагадує оцих от дівчат в рожевих топиках з 2000-х, всі ви пам'ятаємо Paris Hilton, оцю всю історію з серіалами. Оце точно запах цих дівчат. Іноді мені хочеться в ці часи, і я прям рожеві губи і пішла. Він не дуже стійкий, і це для мене плюс, його вистачає на один день, але кажуть, що я дуже пахну цукерками, і це смачно. І наостанок поговоримо про книжки. Крайню, яку я прочитала, називається «Спитайте Мієчку». І одразу, як тільки ви починаєте її читати, вам може здатися, що вона дещо наївна, проста, якась дитяча, але потім, повірте, там і цитати будуть, і трошки глибша філософія. Ця книжка, вона прям спогад про моє дитинство. Всі ті, хто провів свої канікули у бабусі, у кого дитинство пройшло в селі, з подружкою, з сестрою, вам точно воно зайде і вас торкнеться. Для мене там кожний абзац насичений такими от флешбеками з мого дитинства, і я асоціюю її з якимсь гарячим підтям, коли ви от берете цю кружечку, відпиваєте, і ви відчуваєте ось це тепло, яке спускається всередину. От таке відчуття в мене від цієї книжки. Дуже тепла, комфортна. Я от навіть сижу і посміхаюся, тому що, блін, дитинство – це найкраща пора, і ця книжка дає вам про нього згадати. В кінці я трошки поплакала, але без спойлерів. До речі, моїм фаворитом також будуть і курси української мови, які я знайшла абсолютно випадково, просто десь по рекламі в Фейсбуці. Там курс розрахований на 2 тижні, і я десь на 5-му занятті, і я вже бачу результат, тому що в мене трошки збагатився словниковий запас. Тепер я на 100% в житті перейшла на українську, і вже ніхто російськомовний мене не зможе перелаштувати під свою мову, і це класно, я відчуваю себе більш впевненою. Тепер з радістю відшліфовую свою українську. Це не реклама, я знайшла їх сама по рекламі. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, я спробую для вас знайти назву того курсу. На цьому вже буду закінчувати. Вам величезне дякую за увагу, а я вас всіх цілую і до зустрічі!